Трансляція. Вже нарешті рушили. Ось так виглядає табір. Промінь сонця. Опинилися над українським домом, над європейською площею. Це одно з місць, де проходили акції протестів. Зокрема, 24 грудня тут був мітинг, який зібрав 120 тисяч людей. Знову технічна проблема з живою. Очевидно, зараз нам доведеться перерватися. Так. Це інтернет-канал. Спільно тіп. Спільно тіп. Не бачимо. Дякую. Стоп, стоп. Там бензину нема. Стоп, давай зараз. У мене це є. Інвертор. Зараз. Зараз запитаю від машини. Упс, кинути на машину. Зараз. Дивись, там кнопочка. Має звідти зелену. Так, зелену. Зелену, чи зелену? Thank you.
Є контакти, 10. Точно зелений? Дякую, що вночі сюди прийшла сюди. Ти знаєш, я не бачу, я не можу повернутися там. А, є. Є вже. Чи йде запис, я не... Ну, на камері пропадало зображення. Є. Іде. Є зображення, є трансляція. Можемо їхати. Зліва бачимо український дім. А тут костел.
раз повторюю, ми намагаємось переїхати з Майдану Незалежності через Європейську площу під Кабінет міністрів України, де проходять зараз акції протесту, пікетування Кабінету міністрів, і згодом під Верховну Раду, пікетування якої так само намічено на сьогодні. Початок пікетування Верховної Ради намічений на сьогодні.